народ, нарешті в нас справжня зима. Тої ночі було більше, як 15 градусів морозу. Якраз час показати свою буржуйку. Там сильно пече, я тут в курсі. На стіні тут ми маємо... ...12 ходи. І на дворі... На дворі мінус 18. Ну, перше я виходив, було мінус 16. Зараз показую 18. Перше було сонце, зараз сонця нема. Палю буржуйкою я вже трошки більше, як годиною. Вікна почали розмерзатися. Я спочатку зробив фотографію, які вони були. Почали розмерзатися. Там то, що далеко, воно пускає, але ще не дуже. Послухайте, як вода шипіє. Чути вам? І на самій буржуйці маємо тут, він вже показує неправильно, тут є 430, насправді десь до 480. А той показує ще правильно. 420. Я думаю, мало кому цікаво, яка температура коло буржуйки. Я наміряв десь 33-34. Я думаю, багато цікавіше, яка температура в гаражі. То може навіть трохи неправильно, що така велика різниця. Біля буржуйки вон стоїте, в другому куті доходить пізніше тепло. Ну, то ні в куртці, ні без куртки. Якщо вийти одразу від буржуйки на двір, ну, можна і простудитися. Але батут працює. Така там красота. Зараз покажу, як я її чищу. Тут зверху є заслонка зйомна. Отака. Я її знімаю. Потім зроблю собі таких два інструмента. Такий і такий. Тут кусочок вирізав, а як тут є болт. Далі. Знімаю колосники. Дванадцятий дріт. І вони в мене зйомні. Потім дверки підняв, поставив відро. Дивіться, за один раз можу практично все вигорнути. Може, я дуже далеко дріт від роту приварив на колосниках. Попіл, виходить, грубий. Такі пітачки рубаю дрібно, кидаю на папір. Маслом стараюся менше розпалювати. Поки буржуйка не розпалиться, не прогріється, він на такому рівні тримається. Мені б там видно. Ось зараз знімлю верхню заслонку. Бачите, що буде. От так не все. Потім воно прогріється і його не буде. Багато хто її варують. Я зробив зйомно, так як... Можливо, коли дрова будуть більші, може легше чистити. Може, мені б так не вийшло. Тут просто на все є два вусика. А тут по колу є упор. Кульцо під швом.
Я впираю в то кольцо і на два вусики, потім до себе. Бачите вусик? З того вусика до себе, за ручку і наниз. Чим більше вона розгорається, чим більше вона прогрівається, тим ним буде менше йти. Іде воно менше. Так, народ. А вночі у нас показує температура на дворі мінус 20. Навіть трошки більше, як мінус 20. Ну, на сайті зараз показує мінус 17. О, кіт. Хоче грітися. В гаражі тримається стабільно плюс 10. От така красота. Красиво. Також купив собі дешеву полірувальну машину. От така. Такі характеристики в неї. 2100 Вт, 180 круг і від 0 до 3000. Тут така ручка. Можна таку ручку чіпати. Плавний пуск, стабільні обороти при нагрузці і регулятор оборотів. Отак. Для початку піде, а потім буде видно. Є ще така ручка до неї. Можна так, можна за ручку. Ну як вам вогонь? А то потріскування час від часу. Саме ліпше в зимі музика. Кіт замерз. На дворі більше як мінус 20. Тут лах немає де грітися.